робиться. Вони не знають, що там робиться. Ви знаєте, це, я не знаю, це геноцид наш. Матерій Супрун. Вірніться наш. Це відділення Красилівської центральної районної лікарні у Антонінах. Його планують перенести разом із штатом та ліжками у Красилівську центральну районну лікарню. Про це розповідає головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. Надія Герасимчук в Антонінах проживає 58 років. Каже, лікарню потрібно розширювати, а не закривати. Я почула, що мають закривати лікарню. Я 3 дні вже не сплю, спати не можу. Як молоде покоління, що їм ти на вірівку вишатись? Як жити? В них дітки молоді. Нам треба підтримки, нам треба упори. Ми будемо писати президенту, я писала вже раз. Ми будемо писати голові Верховної Ради. Ми будемо всім звертатись до всіх депутатів України. Денис Дудко каже, у лікарні є 10 ліжок. Із 2020 року їх утримання буде економічно недоцільним. Та додає, в реформі передбачається утримання лікарень у районних центрах, які працюватимуть на результат, а не на утримання приміщень та персоналу. У селі Антоніни є лікарська амбулаторія, тож без медицини жителів не залишать, каже Денис Дудко. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу в Красилівської центральної лікарні з Антоніну, місто Красилів. Працівники лікарні від коментарів утримуються. Голова Антонівської об'єднаної територіальної громади Наталія Кондратюк каже, у населеному пункті проживає 2500 людей. Та на сьогоднішній день Антонівське відділення обслуговує 40 населених пунктів. Сьогодні головний лікар центральної районної лікарні приїхав і говорить, що в 2020 році, до 2020 року попередження, що 10 нас ліжок стаціонарних залишається, буде скорочено. Людей попередження, що були ознайомлені. Тому сьогодні громада повстала. Сьогодні наша громада від населеного пункту, від лікарні до Кучманівки, Криворудки, Великої Медведівки, це до 40 кілометрів. І де ми сьогодні бачимо, якийсь супротив робиться, де сьогодні мали бути наближені послуги за 20 хвилин, вони взагалі віддаляються. Ми сьогодні ініціюють, і громада ініціює звернення до президента, до депутатів Верховної Ради, тому що це крик душі. Заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Косовська каже, за останні роки бюджет галузі охорони здоров'я області не дозволяє утримувати ту мережу, яка існувала раніше. Та додає, департамент охорони здоров'я має чітку позицію зберегти лікарні в районних центрах. На базі бувших так званих дільничих лікарень в свій час були створені відділення. Їх достатньо багато, якщо рахувати в цілому по області. В Старокостянтинівському районі це 3 відділення. Це Старий Остропіль, Самчики, Підгірне відділення по 8 ліжок, в Хмельницькому районі Гвардійське на 10 і Малиночське відділення на 15 ліжок, Плужне Ізяславського району на 10 ліжок, Жванець Кам'янець-Подільського району на 10 ліжок, Антоніни на 10 і в Меджибіжі 5 ліжок. Саме існування таких малопотужних лікарень є надзвичайно економічно затратним. Такі малопотужні відділення не відповідають сучасним вимогам. Щодо оснащення в контексті лікування та діагностики хворих, доцільно зробити у центральній районній лікарні таку діагностичну базу, яка б задовільняла мешканців району, каже Тетяна Косовська. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.